Ми всі надіємося на те, що завтра продовжиться ця операція по спасінню, по евакуації цивільних. Ми надіємося на те, що нашій владі спільно з міжнародними організаціями ООН та Червоного Хреста вдасться евакуювати наших поранених бійців. Ми також кажемо про те, що під завалами Азовсталі знаходяться ще цивільні. Це літні люди, це жінки, це діти. Гарантія третьої сторони, політиків, в першу чергу, світових лідерів, які спільними зусиллями домовляться з росіянами про те, що нас звідси виведуть. Ви знаєте, насправді оборона Маріуполя – це вже патова ситуація, коли ворог уже втомився втрачати свої сили. І вони вже не хочуть втрачати своїх солдат. І ми, звісно, чинимо опір і будемо чинити опір далі. Тому найкращим виходом з цієї ситуації я вважав евакуацію нас звідси. Який смисл продовжувати цю бійню? Я не хочу коментувати так перебіг переговорів і так далі. Це, можливо, і нашкодить. Ідеологічно важливо для Росії, та в принципі і стратегічно важливо. Так, це порт, це надзвичайно важлива річ, це сухопутний коридор, так, і щодо ідеології, ну, я думаю, що тут більше взагалі все насправді в більшості своїй з точки зору росіян побудовано на пропаганді. Всі 67 днів ми билися з надзвичайно потужним, великим, набагато переважаючим угрупуванням за нас. Ми билися практично з 14 тисячами військовослужбовців, в яких є літаки. Коли припиняється наліт авіації, починає працювати корабельна артилерія. А плюс до цього всього сипляться артилерійські снаряди зі ствольної артилерії, і в той же час працює РСЗО «Град», і плюс в той же час працюють снайпери, стрілковка, міномети, танки. І це все от в такому маленькому, скажімо так, квадратику. Ми відтягнули на себе величезне угрупування і цим самим спасли багато життів. Тому що якщо б ми цього не зробили, лінія фронту була б набагато глибша. Лінія фронту була б зараз не в цьому місці, в якому вона знаходиться. Так, ми розуміємо, що ця орда пішла би далі. Я надіюся, що евакуація продовжиться. Я надіюся, що наша влада та третя сторона, місія ООН, Червоний Хрест прикладе всіх зусиль для того, щоб забрати всіх цивільних не тільки з заводу, а й з Маріуполя. А також я надіюся на те, що ми зможемо забрати поранених, загиблих та евакуювати всіх солдат, які знаходяться тут.